Сергій Лозовенко – заслужений артист України, виконавець головної ролі у виставі «Тев'є молочник». Сергій Чверкалюк – заслужений артист України, режисер-постановник вистави «Тев'є молочник». Артем Свистун – директор, художній керівник Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Отож, пане Артем, перше запитання. Взагалі, чого очікувати в цьому театральному сезоні? Ну, доброго ранку, наших миколаївців. Я хочу привітати всіх з відкриттям нашого ювілею 85-го театрального сезону. І дуже приємно, що відкриваємо таку подію в місті Миколаєві. Це прем'єра за творами Шалома Лейхема «Тев'є молочник». Сергій Чверкалюк, режисер-постановник цієї вистави. І дуже приємно, що є такі процеси, які відбуваються саме в творчій житті нашого театру, і створюються такі проекти, які виступають на фестивалях, і задіяна вся трупа театру. Дуже приємно, що ми відкриваємо сьогодні, 5 жовтня, ювілейний 85-й театральний сезон. Наскільки я знаю, цю виставу на сцені Російського драматичного театру побачить не перше. Ну, дивіться. Її обновили, років, так? 30 років тому була вистава, наші миколаївці згадують, це «Пам'ятальна молитва». І дуже пам'ятають виконавця головної ролі, це Пасічник, да, Віктор Санч. І в цьому році він повернувся до складу нашого театру, теж приймає участь у наших виставах, і саме в цій виставі грає роль. Але я думаю, Сергій більш скаже творчу діяльність і який там підбір, наш підхід для саме для цього року «Тев'є молочник». Вистава дуже серйозна, тому, мабуть, і підбір був дуже серйозний, так? Да, сложный был подбор, но, мне кажется, справились, и можно сейчас уже смело говорить о очень удачных актерских работах. Вот, исполнитель главной роли Сергей Петрович Лозовенко и вышеупомянутый Виктор Александрович Пасечник, как вишенка на торте этому замечательному. Очень интересная работа Алены Кашевой. То есть, собственно, ансамбль великолепный, который, мне кажется, справился со своей задачей, получился хороший спектакль. Шалом Алейхем мав талант через образ звичайної людини розкривати такі важливі соціальні теми. Чи вдалося вам реалізувати? Як ви гадаєте? Ну, судить об этом не мне, наверное, все-таки, а зрителю. Зритель скажет, да. И, как говорят, скажет это билетом. Вот, либо купит, либо не купит билет. Вот, ну, не знаю, мы старались все-таки, сохраняя дух и слово Шалома Алейхема, тем не менее, все-таки приблизиться к сегодняшнему дню, к проблемам, которые касаются каждого из нас, или, слава Богу, не всегда касаются нас, но мы знаем об этих проблемах, да, и должны сегодня об этом говорить. Для того, щоб, мабуть, не повторювати тих чи інших помилок, да, і робити якісь, да, висновки, да, навчатися, так? Як вам вдалося перевтілитися в образ головного героя? Адже в нього така насищена роль з самого початку і до самого кінця. Ви знаєте, що от «Тев'є молочник», як роль, як образ, це класичний вже образ взагалі в історії театру. Це як Хлестаков, як Чацкий, як Фамусов. И люди уже идут смотреть не что происходит на сцене, потому что все знают эту историю, классический репертуар, а идут смотреть, как актер это делает. Потому что это, во-первых, не первая постановка, не только в нашем городе. То есть люди знают все это. А вот как актер это делает, как актриса, которая жену играет Теви, делает Голду. Вот это интересно. Публике именно интересно не что, не просто смотреть, а посмотреть, как это актер делает. А тем более, если актеры наши, знакомые, в одном городе живут, вот они и будут потом сравнивать, как в Москве играют, как в других театрах играют. И мы не должны подкачать. Мы должны быть на уровне того, что публика сказала бы, а вот Лозовенко лучше, чем какой-то Иваненко, да, в Хмельницкой, или Кашевая лучше, чем где-то в Москве, там, в каком-то театре. И мы стараемся.
Мы для этого живем в нашем городе и трудимся для нашего города. Ну, ця постановка «ТВЄ Молочник» уже була, я так розумію. Прем'єра була. Прем'єра. Була, не у нас. Ну, хочу сказати, що для нашого глядача і дуже такий короткий час, і 20 вересня ми зіграли прем'єру на Всеукраїнському фестивалі в місті Кропивницькому, це «Вересневі самоцвіти». Це дуже стислий був період постанови нашої вистави, ми почали її в червні місяці перед відпусткою, і в серпні ми повернулися, але деякі зміни саме в виставі, коротше кажучи, дуже мало часу було саме зробити постанову цієї вистави великої, і ми зіграли на фестивалі, це теж було випробування для колектива. Ну от вчора ми показали предпрем'єрний показ, у нас така традиція є перед початком прем'єри, перед початком сезону робити такий показ на глядача, на нашу соціальну категорію, і дуже вчора була реакція така. От я перебью Артема Олександровича, дуже скромно він сказав о тому, що як нас в Кропивницькому зіграли. Ми зіграли там два спектакля, і нас публіка зустрічала, коли ми виходили після спектакля, і не то, що вони аплодували нам в залі, вони нам аплодували ще й на вулиці, коли ми уходили. От прийом який був хороший. То есть людям это понравилось. Це вже рівень, так? Так. Так, і в нас мало часу залишилося. Я знаю, що у вас є цікава інформація для наших глядачів, так? Ну, ми раді бачити нашого глядача на наших виставах. І саме відкриття фестивального театрального сезону буде «ТВЄ Молочник». Але у нас буде кожну п'ятницю розіграш квиточків до театру, але дуже обмежено частково. І будемо раді бачити нашого глядача на виставах Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Як щодо питання, чи як отримати взагалі цей квиток? Будуть питання якісь наперед, чи можливо одразу в прямому ефірі? Ну, одразу в прямому ефірі, де глядач може в п'ятницю розіграти і отримати квиточок. На жаль, нема вже квиточків на жовтень місяць, є продаж на листопад, але є можливість потрапити на виставу нашого діючого репертуару. І хотілося б запитати, ось сьогодні у нас ще такий дуже розвинений інформаційний час, коли можна все побачити по телевізору, так? У кожного є смартфон, телефони, їдуть, дивляться нові якісь фільми, кому цікаво спектаклі, дивляться і по телефону. А скажіть, будь ласка, а от жива гра акторів і взагалі, от чому миколаївцям все ж таки бажано ходити на живі спектаклі, на живі театральні постановки? Я й відповіла. Живі. Я трошки відповіла, так? Але все ж таки, ну, може, ще щось хочеться додати. Ви знаєте, саме неожиданне було однажды откровение одного моєго знакомого, який в 30 років впервые попав в театр. Он вийшов вот з такими горящими глазами, сказав: "Это потрясающе, лучше, чем 3D". Ну, лучше. Во-первых, вы правильно сказали, живая игра, живое отношение, живой диалог актера, театра и зрителя. Во-вторых, спектакль может себе позволить то, что никогда ни в одном фильме невозможно сделать. Быть честным и откровенным, не соврать. Вот в театре не врут. Так само, мабуть, як і в нашому прямому ефірі. Дякую, що ви сьогодні були з нами, поділились цікавою інформацією. Я сподіваюся, що глядачі також долучаться. І обов'язково тепер кожну п'ятницю буду зранку сидіти, 7-ї. Ми не будемо повідомляти, коли саме будуть йти розіграші, для того, щоб залишити таку маленьку цікавеньку інтригу. Дякую, що ви були з нами.